Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Двох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Попри домовленості нормандської четвірки про припинення вогню, окупанти й надалі обстрілюють позиції українських військовиків. За добу 10 вогневих атак. На півдні Донеччини поблизу Павлополя найманці били з мінометів, у районі Кримського та Зайцевого – з гранатометів. На інших ділянках бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї. Нові докази наявності російського озброєння на Донбасі надала міжнародна група «Інформ Напалм». Розслідувачі оприлюднили фото з новітніми РЕБ – це засоби радіоелектронної боротьби. Про їхню наявність на окупованій території написала ОБСЄ у своєму звіті за 7 грудня, однак розслідувачі надали і фотодокази. Йдеться про установки «Житель» та «Світ» КУ. На фото вони накриті маскувальною сіткою. Про подібну російську техніку раніше неодноразово повідомляли і в ОБСЄ, і у штабі операції Об'єднаних сил. До 16 зросла кількість жертв пожежі в Одеському коледжі. Тіло однієї людини знайшли напередодні близько 7 вечора, ще двох майже опівночі. Тіла ще не ідентифікували, повідомили у ДСНС. Зниклою безвісти залишається одна людина. Напередодні Одеський суд обирав запобіжний захід директорці коледжу. Прокуратура підозрює жінку у службовій недбалості. Яке рішення ухвалили, мої колеги розкажуть. Любов Кочерга, директорка державного коледжу, де минулої середи сталася жахлива пожежа. У залі суду 65-річній жінці стає зле. Їй викликають швидку. Я вам на всі питання завжди відповідаю. Мені стривати не чого. Представник прокуратури каже, керівничку навчального закладу підозрюють у службовій недбалості, що призвела до тяжких наслідків. Максимальне покарання за цією статтею – 5 років позбавлення волі. Слідство вважає, Кочерга не дбала про належні умови для пожежної безпеки у коледжі. Відповідно до правил, які регулюють додержання пожежної безпеки учбових закладів, встановлено, що саме директор цих закладів, керівник, повинен забезпечити їх дотримання у учбових закладах. Ми вважаємо, що саме Кочерга, вона належним чином виконувала службові обов'язки, чи несумлінне ставлення до них. Сама Любов Кочерга визнає, дійсно, у коледжі не було автоматичної протипожежної сигналізації. Але зауважує, що кілька років тому вказувала на це Міністерство освіти та науки, якому підпорядкований ВИШ. Говорила про необхідність виділити кошти на її придбання, але жодної відповіді так і не отримала. В 17-му году, коли случилась Вікторія, було багато писем від всіх інстанцій об обладнанні сигналізації. Я одразу ж написала письмо у міністерство. Не було мені положительних відповідей. Прокуратура клопотала про запобіжний захід для директорки у вигляді цілодобового домашнього арешту та відсторонення від посади. Мовляв, це необхідно, оскільки жінка може впливати на свідків та знищувати документи. Суд задовольнив клопотання. На згарищі тим часом тривають роботи. Рятувальники розбирають завали. Нагадаю, в результаті пожежі загинуло 12 людей, ще четверо й досі вважаються зниклими безвісти. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал Інтер. Одеса. Довірену особу так званого злодія у законі затримали на Луганщині. Правоохоронці отримали оперативну інформацію про те, що в регіон прибула людина Гулі Бакінського. Він планував встановити контроль за діяльністю злочинних груп. Його посіпака, громадянин Азербайджану, планував зустрітися з кримінальними ватажками. Затримали чоловіка у приватному будинку у Лисичанську. Під час обшуку вилучили зброю та набої. Під час проведення його затримання та в подальшому проведення санкціонованих обшуків за місцем його перебування правоохоронці вилучили зброю та набої до неї, а також речовину, яка зовні схожа на наркотичні речовини. Екологічне лихо у Черкасах. Місцеві жителі виявили на узбережжі місце незаконного зливання нечистот. Міська вулична каналізація виведена прямісінько у Дніпро. Півтора року тому наші журналісти вже розповідали про цю проблему. Після сюжету скиди припинились, але ненадовго. На місці побував Станіслав Кухарчук. Сморід від нечистот відчутний навіть у морозну погоду, каже Олег Суденко. Стоки з труби вуличної каналізації потрапляють прямісінько у Дніпро. А літом не видно, тому що вода підходить ось під самі дерева і це все вже під водою. Воно прям зразу все в воду тече. Купаються люди, звісно, і люди, і діти купаються, приходять тут у вихідні, у святкові дні. От.
тут всі. Скільки бруду потрапило у річку, за цей час місцеві жителі навіть не уявляють. Вони у розпачі, адже на узбережжі безліч пляжів і зон відпочинку. Однак схожа ситуація тут уже була. У березні 2018 року з цієї самої ливневої каналізації теж текли нечистоти. Тоді екологи, відібравши проби води, з'ясували, у ній були присутні домішки риби та жирів. Ймовірніше за все, врізалось в ливневку якесь підприємство, розташованих на території колишнього консервного заводу. Після виходу нашого сюжету скиди припинились, але от винуватців так і не знайшли. Цього разу екологічна інспекція теж відреагувала. Запевняє, проби води відібрали, факт скиду зафіксували і шукають винуватців. Однак минулого разу довести причетність підприємства до несанкціонованої врізки у вуличну каналізацію не змогли. Та й займатися цим мав би балансоутримувач мережі. Так як дані випуски знаходяться на балансі комунального підприємства, вони повинні забезпечувати належну експлуатацію даних випусків. Ми здійснюємо тільки нагляд, контроль за поверхневою водою. Ми можемо провести відповідні розрахунки в разі перевищень і передати на поліцію, щоб вони встановили. Комунальники ж лише розводять руками. Мовляв, на узбережжя виведені 14 подібних ливневок. І на кожній з них є десятки незаконних підключень. Проконтролювати і знайти їх власників для балансу утримувача нереально. Тому вирішили проблему іншим чином. Самим дієвим, ну, моя така думка, було прийнято рішення будівництво локальних очисних споруд на витоках. Очисні споруди платникам податків обійдуться в десятки мільйонів гривень. На їх будівництво місто проситиме гроші в держави. Відповідне звернення вже підготували. Поки ж нечистоти продовжують текти у Дніпро. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. Ялинка розбрату з'явилась у Чернівцях. Там головну новорічну красуню місцева влада знайшла не в лісових господарствах, а на подвір'ї у місцевого жителя. Мовляв, він сам попросив спиляти дерево. Натомість частина містян обурилася, бо ж у цієї ялинки є ціла історія. Всі за та проти слухали наші журналісти. Вулиця Аксенина – центральна частина Чернівців. Колись тут жили вельможі, на подвір'ях часто висаджували дерева. Саме тут знайшли новорічну ялинку. Зекономили на транспорті, що ми не їдемо в ліс, що ми, ну, щороку це приблизно від 100 до 200 кілометрів, а це задіюється велика кількість техніки, відстань, пальне, заробітна плата людям, а тут ми на території міста, далеко не їдемо. На місці працюють фахівці, дерево спилюють. Відеопроцесу транслюють у Фейсбуку. Містяни одразу ж обурюються, мовляв, у Чернівцях і так мало дерев, та ще й у центральній частині. До того ж, більшість із них мають свою історію. Колишні власники, зазвичай, коли в сім'ї народжувалася дитина, вони садили ялинку в пам'ять, чи про сина, чи про доньку. Завжди якесь таке було дуже шанобливе ставлення до цих дерев. 27-метрове дерево перевозять на Соборну площу Чернівців. Саме тут зазвичай і встановлюють новорічну красуню. Міський голова пояснює, зрізати ялину попросив сам господар. Мовляв, вона йому заважала, а коріння почало руйнувати фундамент будинку. Будь-яке дерево, яке спилюється, воно відповідно обстежується комісією. В цій ситуації так само фахівці оглянули і вважали за доцільне це дерево знести. Думки ж містян розділилися. Когось такий вчинок обурює, інші не бачать в ньому нічого поганого. Не треба було це робити. Треба було нормально ялку, то дивимося по телевізору, там в Італію, в Англію привозять такі красаві. Це мені не подобається. Хазяїн сам віддав. Якщо сам віддав, він має намір, значить, щось планує там посадити інакше. Та й на здоров'я, а на місто буде краса і тільки за. Да? Ну і я так само вважаю, що якщо вже її зрубали, то хай вона стоїть, що є ще якісь варіанти. Аби в майбутньому не виникало конфліктів, містяни радять чиновникам закупити штучну ялинку або ж на цій площі висадити справжню. Анастасія Старовойт, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал Інтер. Офіційний продаж ялинок на новорічних ярмарках стартує цієї суботи. Як вирощують зелені красуні, де їх краще купувати та як перевірити ялинку на легальність, розкаже Катерина Сривкова. Це одна з державних плантацій новорічних ялинок. На одному гектарі землі вирощують понад 6 тисяч дерев. Спочатку їх висаджують, потім проводять зарубки, прокошують їх, прополюють. А ми в основному зготовляємо новорічні ялинки сосни звичайної.
Вона може постояти дуже довго, коли її зрубаєш, тому що у ялини обсипаються дуже швидко гілки. Ми рубаємо їх під замовлення, щоб вона потім не пропадала. Спеціально вирощені ялинки у таких лісгоспах продають вдвічі або навіть втричі дешевше, ніж на базарах. У цьому році новорічна ялинка до 1,5 метра коштує 100 гривень. Від 1,5 до 2 – 120 гривень. Від 2,5 до 3 – 250. І так, вище 3 метрів за кожен метр погони 150 гривень. Ті, що на продаж, чіпують спеціальними бірками. Саме так можна визначити, чи легальне деревце. Бірку варто шукати на стовбурі. Цим маленьким деревцям близько 3 років. Щоб така сосна виросла з ростом з мене, знадобиться ще майже десятиліття. Звичайно, тільки якщо їм пощастить пережити браконьєрів. Цьогоріч за незаконну вирубку браконьєрам доведеться викласти від 500 гривень до понад 2000, залежно від діаметру стовбура. Хоч плантації і патрулюють цілодобово, у цій місцині поки що не впіймали жодного порушника. Лісник каже, ще зарано. Найбільша активність проходить 30-31 грудня. Утім, браконьєри – не єдина небезпека для новорічних дерев. Захищати ялинки доводиться ще й від лісових мешканців. Водяться олені, заєць, лисиця. Вони з'їдають верхню бруньку, і тоді ялинка перестає рости. Це ялинки, які до 5 років. Ми оброблюємо їх репелентами, і тоді звір не поїдає їх. Хоча офіційно ялинкові ярмарки поки що не відкрилися, у столиці головний новорічний атрибут вже продають. Яку ціну ялинки? По 200 гривень. На цих ялинках бірки є, зараз ми перевіримо, чи легальні вони. Зробити це можна на сайті або у мобільному додатку «Ялинка.Інфо». Для перевірки треба ввести лише цифри збірки. Ці дерева виявилися легальними, їх привезли з Волині. Катерина Сирюкова, Василь Сініцин, новини телеканал «Інтер». Палата представників Конгресу США погодила оборонний бюджет країни на 2020 рік. Він, зокрема, передбачає 300 мільйонів доларів військової допомоги для України на летальне озброєння та системи керування ракетами. Крім того, документ передбачає санкції щодо компаній, причетних до будівництва «Північного потоку-2» та «Турецького потоку». Санкції зачеплять судна, що прикладали труби, та їхніх власників. Документ набуде чинності після того, як його підтримає Сенат та підпише президент США. В Ізраїлі знову відбудуться парламентські вибори. Вже втретє протягом останнього часу. Політичні партії цього разу не змогли створити коаліційний уряд, повідомляє CNN. Останній термін, щоб домовитися, закінчився сьогодні опівночі. Парламентські вибори в Ізраїлі відбувалися у квітні, потім у вересні цього року. За новий парламент жителі країни голосуватимуть у березні наступного року. У Новій Зеландії зросла кількість жертв внаслідок виверження вулкана на острові Вайт-Айленд. За даними поліції, у шпиталі померли ще 2 людини, тож загалом гора забрала життя 8. Нагадаю, під час виверження вулкана на острові перебували з 50 людей. З них близько 30 отримали поранення різного ступеня тяжкості, 8 вважають зниклими безвісти. У зоні пошуків чилійського військового літака знайшли уламки. Припускають, що це частина зниклого повітряного судна, що прямував до Антарктиди з 38 людьми на борту. Уламки виявили за 30 кілометрів від місця, де востаннє екіпаж вийшов на зв'язок. Походження знахідки встановлюватиме експертиза. Наразі пошукова операція триває. Утім, чиновники кажуть, відшукати зниклих в океані практично неможливо через велику глибину. Викрадену картину австрійського художника Густава Клімта знайшли в Італії. Про це відзвітувала поліція містечка П'яченца на півночі країни. Портрет молодої жінки викрали з місцевої галереї 20 років тому. Та з'ясувалося, що картина й не полишала музею, злочинці замурували її у стіні будівлі. Схованку виявили садівники, які розчищали порослий плющем мур. Нині фахівці перевіряють справжність полотна, адже на ринку не раз з'являлися його майстерні підробки. Терапія для тіла і душі. Тайський масаж можуть внести до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Рішення до кінця тижня має ухвалити спеціальна комісія, яка засідає у столиці Колумбії – Боготі. Як давнє мистецтво заслужило міжнародне визнання? Далі в сюжеті. Пальцями, долонями, ліктями, колінами і ступнями. У Бангкоку розім'яти тіло пропонують на кожному кроці й у будь-який спосіб. Я вперше спробувала тайський масаж на собі. Дивовижні відчуття. І помітно, що працюють професіонали.
Ціни теж на будь-який смак. $5 за сеанс просто за ширмою посеред місцевого базару. А от за королівський масаж в елітних спа-центрах можна викласти й сотню зелених. Вартість залежить і від майстерності, і досвіду терапевта. Майстри вчаться не один рік. Найпрестижніша школа у храмі сплячого Будди в Бангкоку. Техніки масажу тут почали розвивати понад 2000 років тому. Про це свідчать давні зображення на стінах. Переймати лікувальні практики до храму приїздять охочі з усього світу. Масаж – це вагома частина тайської культури і справжнє мистецтво. Я, наприклад, вчився правильно робити його з дитинства, а тренувався на своїй бабусі. Фахівці з тайського масажу запевняють, розтягування, скручування і натискування подекуди болюче, стимулює кровообіг у проблемних зонах, знімає біль у м'язах, позбавляє безсоння і навіть зміцнює імунітет. Інші види масажу просто допомагають людям розслабитися. Натомість тайський масаж передусім оздоровлювальний. Тайці своєю лікувальною методикою надзвичайно пишаються і кажуть, що вона впливає насамперед на енергетику людини. Сенс масажу – це ліки від будь-якого дискомфорту у м'язах чи суглобах. Це не наче пігулка аспирину, від якої біль ніби рукою знімає. А ще масаж – джерело заробітку для багатьох тайців. Нині по всьому світу працюють понад 200 тисяч дипломованих фахівців у 145 країнах. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Фестиваль традиційних повітряних змій відбувся у Камбоджі. Його вже 23-й рік поспіль організовують у провінції Кохконг. У небо здійнялася понад сотня кайтів, кожен з унікальним орнаментом, у деяких на крилах справжні живописні полотна. Найкращий витвір обирало професійне журі. Оцінювало не лише дизайн, а й висоту і стабільність польоту. Вважають, що змії у Камбоджі почали виготовляти ще в 5 столітті до нашої ери, тож мета фестивалю – зберегти давню традицію. Таймс-сквер у Нью-Йорку почали прикрашати до Нового року. На площі встановили двометрові цифри 2020. Саме в серці Манхеттена розгортається основне новорічне шоу Америки. Традиційно увечері 31 грудня з 20-метрової висоти спускають величезну кришталеву кулю. Землі вона торкається рівно опівночі з настанням Нового року. Подивитися на церемонію на Таймс-сквер збираються тисячі людей, а мільйони стежать за святковим дійством з екранів телевізорів. І на цій святковій ноті ми завершуємо. Я бажаю вам плідного дня, гарного настрою і дякую за цей ранок. О півдні буде наступний випуск новин, а ми побачимося завтра. На все добре.